Символ мужества и несокрушимости духа. К четвертой годовщине защиты Донецкого аэропорта в новом терминале Одесского аэровокзала прозвучали произведения классиков. Концерт «Реквием» провели сразу три оркестра Одесского гарнизона – ВМС, Военной академии и Нацгвардии. Подобным перформансом сохраняют память у военных, которые 242 дня держали оборону в Донецке. Наші воїни, які захищали Донецький аеропорт, у них різна судьба. Хтось продовжує військову службу, хтось зараз працює в цивільному середовищі, хтось завершує лікування і реабілітацію. Але кожен із них є герой. І відповідно, скільки буде українське суспільство пам'ятати, що це мирне небо, це мирно функціонуючий Одеський аеропорт. Це завдяки тому, що хлопці колись під Донецьком не шкодували свого життя для того, щоб тут сьогодні в Одесі, в Миколаєві, в Києві, у Львові було мирне небо, і наші діти могли б спокійно ходити в школу, спокійно ходити в дитячі садочки. Случайними слушателями оказались як українці, так і іностранці, прилетівши в Одесу. I think it's a great tribute, and the music sounds great in here. It's a, you know, it's good to never forget what you fight for. Помимо нашего города, подобные концерты провели еще в 8 областных центрах Украины.